Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину і Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра від виробника Фрея. Люстра діаметром 50 см. Вона на 6 ламп. Каркас її повністю з металу, колір покриття латунь. А також є в колекції така сама модель, але колір металу та матовий нікель. А це все скляні такі прямокутні елементи, вони напівпрозорі з рельєфною поверхнею. Нижня та верхня частини, ну, скажімо так, цього плафону вони відкриті. Патрони Є14 термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо. Я встановив LED-лампи, Споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50 Вт. Ну, лампи бажано використовувати прозорі. Я її підключив. Ось так вона виглядає увімкненою. Виглядає вона красиво. Освітлення яскраве. І тут в боковій частині, ну і в верхній та нижній, воно взагалі розсіюється вільно. Така люстра яскраво освітить кімнату. Площа кімнати може бути до 20 квадратних метрів. Тип та призначення кімнати будь які Висота люстри максимально 80 см, а можна висоту регулювати. Ось ця стійка, ну, це металова трубка, їх в комплекті дві. Є ось така довжиною 11 см і 44,5. Зараз висота люстра в мене 69 см, а мінімальною вона може бути, якщо використовувати ось цю трубку, висота від стелі складатиме 35 см. Люстра буде ну, така пристельова. А кріпиться вона за допомогою монтажної планки діаметр стильової чаші 12 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!